24 лютого 2006 року знаменна подія для нашого міста. Підйом, підняття на вершину центрального купола церкви Різдва Івана Хрестителя. З нагоди такої події відбудеться урочисте освячення центрального купола. І підняття на вершину з допомогою ось такої потужної техніки.
От з допомогою такої новітньої техніки буде підніматися купол на центральний купол на церкву Різдва Івана Хрестителя. Пару технічних характеристик дають працівники цього гіганту. Яка вантажопідйомність його? Подивимося 150 тонн. 150 тонн. На яку висоту може підняти він? Він не піднімає 150 тонн на цій висоті. Він піднімає на основній ціні. На оцій ціні зараз ми піднімаємо купол, тому не піднятиме до 20 тонн. До 20 тонн. А виліт стріла який? Зараз він стріла 46,2 метри. 46,2 метри. А купол буде стояти на якій висоті? На 36. 36 метрів над рівнем фундаменту, так? Ага, зрозуміло. То що ви пускаєте в таку потужну техніку? Техніка німецька техніка, так? Дякую, дякую за інформацію. Виявом того, що ми з вами хочемо жити скоро. Ми хочемо своє майбутнє, свою думку, справді віддати під покров і під доступну простого чесного і живословного Христа. Ми хочемо, щоб ви Христа поговорили про Богу завжди з нами. Хай Христос який вмещає сьогодні над цілим нашим містом, зокрема, знайде свій відбиток у кожному нашому християнському серці, щоб ми пам'ятали, що маємо йти слідами Христа. Кожного міста є знаменні події. Такі, як от будівництво мостів, спорудження будівель, спорудження храмів. Сьогодні здійснюється підняття на вершину церкви, центрального куполу. І це теж можна рахувати знаменною подією для нашого міста. Багато жителів прийшло подивитись на цей процес. Жителів нашого міста, які безпосередньо брали участь у будівництві храму. Хоча це не закінчення остаточного храму, але одна з важливих один з важливих етапів будівництва. З висоти церкви, яка споруджується, видно околиці нашого міста. І купол, який буде стояти на вершині, буде видно з далекої далечини. Тобто це буде центральна частина міста, і вінцем якої буде храм Різдва Івана Хрестителя. Місце, де буде встановлений центральний купол, це найвища частина споруди. В даний час вона має так зване рисовання.
незліченну кількість драбинок, поверхів, різного приладдя, пристосування для праці будівельників. Але мене який час і це арештовання буде прибрано, буде поставлено інше арештовання для внутрішніх робіт. І надіюсь, в скорому часі храм чи будівництво храму буде закінчено. Послухаємо інформацію Михайла Васильовича Кінаша про будівництво церкви, про важливі і цікаві елементи будівництва. Михайло Васильович. Ініціатива сполучення храму в місті Яремче належить лікарям центральної міської лікарні, панові нині покійному Галілею Івану Івановичу і Соколовському Ярославу Онуфрійовичу. Ця ідея була підтримана нині покійним лікарем Іванюком Петром Михайловичем і мною і почала активно втілюватися в життя. Ідея будівництва храму Різдва Святого Івана Хрестителя була зініційована у 1990-91 році. Ця ініціатива була озвучена на засіданні міськвиконкому, Яремчанського міськвиконкому, який той час очолював пан Боберський Юрій Юлянович. Пан Боберський через свої зв'язки із відповідними релігійними організаціями Америки і Канади сказав, що виготовлення проєкту нового храму візьмуться здійснювати українці діаспори в Канаді і Сполучених Штатах Америки. Однак час йшов, а проєкту все не було і не було. Тому в 1994-1995 роках, зібравши певні кошти для скручення храму, нами оргкомітетом був заключений договір з Івано-Франківським арт-проєктом про виготовлення технічної документації. Значить, оргкомітет очолював на той час пан Сміх Михайло Петрович, який був одночасно заступником голови Яремчанської міської ради. Зібравши відповідні кошти, значить, оргкомітет звернувся до вище згаданої проєктної організації з метою виконання проєктної документації. На той час проєктна документація за їхніми попередніми підрахунками повинна була коштувати 3 мільйони купонів. На той час ходили така грошова одиниця в нашій державі як купонокарбон. Прийшов певний період часу, була виготовлена цокольна частина цієї церкви, значить, і частина робіт по спорудженню стін і окремі елементи санкотічних облаштування храму. Виготовивши цю частину проєктної документації, проєктна організація «Арт-проєкт» заявила нам, що це гроші, які ми їм перерахували в сумі 3 мільйони гривень, це тільки кошти, значить, на виконання тих робіт, які вони провели. А вся остання документація повинна ще була коштувати вже в новій грошовій одиниці гривні, ще приблизно до порядка 300-350 тисяч гривень. На що, звичайно, церковна громада погодитися не могла, бо таких коштів на той момент не було, а якщо б і були, то тоді не було б за що починати споруджувати храм в місті Яремче. Обговоривши на засіданні організаційного комітету по будівництву церкви дане питання, ми вирішили піти іншим шляхом і зробити проєкт на вже існуючій базі з допомогою тодішнього головного архітектора міста Яремче пана Степана Гайдучука. Пан Степан виготовив макет церкви
сучасному архітектурному і церковному стилі і представив на суд, на обговорення церковної громади і організаційного комітету. Даний проєкт дещо був задракований, так як мав надзвичайно багато елементів, які в кінцевому втіленні віку життя при порушенні храму не викликали багато складнощів по його обслуговуванні. Тому ось комітетом було запропоновано змінити даний проєкт частково з тим, щоб упростити саме порушення храму. Значить, таким чином було дане завдання архітектору, значить, по удосконаленню цього храму. Були дві пропозиції. Перша пропозиція – створити храм, значить, із цегли, послідуючи штукатуркою його. На цьому настоювали лікарі Іванів Петро Михайлович і пан Купчак Василь Миколайович. Значить, а я і пан Соколовський Ярослав Онухович наполягали на тому, щоб зробити, значить, храм, значить, у камені і цеглі. Організаційний комітет зупинився на використання підручних матеріалів, які характерні для нашого регіону, тобто цегла, ліс і камінь. Ця думка була узагальнена і винесена на загальне обговорення, і в цьому рахунку прийнята, і прийнята до виконання архітектором Гайдущуком, який, значить, втілюючи в життя цю пропозицію, змінив і цю, і попередню, про яку я говорив, змінив проєкт і зробив макет церкви в такому виді, якому ви бачите тепер при будівництві. Постало питання про вишукування, як зараз можна говорити, додаткових фінансових можливостей, із-за того, що ті кошти, якими ми володіли, були надзвичайно мізерними, і починати з ними таку грандіозну будову, значить, фактично було неможливо. Тому ми звернулися через отця Олександра, до речі, священник чину студиків, який на той час був парохом міста Яремче. Через нього ми звернулися до міжнародної організації «Церква потреби», керівник Марко Томашек, про фінансову допомогу у спорудженні нашого храму. Виставши йому відповідну аргументацію, відповідну копію окремих документів, на що ми отримали відповідь, що оргкомітет, чи верніше, значить, керівництво цієї організації Міжнародної церкви потреби схвально поставилися до даного проєкту і будуть підтримувати його фінансово. Через деякий час від цієї організації прийшло повідомлення, що на наш рахунок, на будівництво церкви, дана організація перераховує 15 тисяч доларів США. Одержавши таку вагому допомогу, ми зразу заключили договір із приватною будівельною організацією під орудою Івана Гнатюка, який проживав на той час у селі Заріччя, і почалося сполучення цокольного приміщення храму. Велику допомогу у сполученні цокольного приміщення надав на той час начальник управління УМВС в Івано-Франківській області пан Анатолій Француз, який допоміг у придбанні 11 панелей довжиною 9-метрові, які послужили для перекриття цокольного приміщення. Будівництво церкви розпочато у 1997 році, навіть літом, і протягом 97-98 років цокольне приміщення практично було витнято. Провівши аналіз виконаних робіт і аналіз використаних коштів, ми дійшли висновку, що будівельна організація під орудою Івана Гнатюка нам не підходить, так як в неї були певні завищені розцінки при виконанні тих чи інших робіт, значить, і ми від її послуг відмовилися. І далі спорудження храму було переведено на, так мовити, бригадно-підрядну форму будівництва з наймом відповідних робітників відповідних категорій і відповідних профілів. Спочатку, значить, будівельні роботи здійснювали будівельники із присілка Ямна. Вони звели частину стін десь приблизно на висоту 1,5-2 метри і
спорудили ці колони, які є в церкві, всередині церкви, церкви на висоту десь до 2-2,5 метрів. Трошки продовжуйте далі. Відривалося від землі. У своєму інтерв'ю я не згадав натхненників і організаторів порушення цього права. Найперше треба згадати отця Олександра, який на той час, будучи парохом у місті Ярем, чи парохом церкви у спільні Пресвятої Богородиці, багато доклав організаторської роботи для того, щоб закласти, так би мовити, фундамент у вигляді документації і саме власне фундамент. Значить, його велика заслуга була і в тому, що він зв'язав нас із міжнародними благодійними організаціями, зокрема, вправдованою мною міжнародною церквою потреби. Значить, і організація інша така є аналогічна, як тільки названа, так звана церква Рінувалась, те офіс якої центральний знаходиться в Німеччині. Організаторкою, керівником цієї організації була громадянка ДОС. Вона, до речі, багато теж зробила для фінансової допомоги і забезпечення будівництва нашого храму. Першим головою по будівництву даного храму був згадуваний мною Михайло Петрович Сміт, який на той час виконував обов'язки, не виконував обов'язки, а був заступником голови міста Сумкова. Після того, як згадуваний мною організація, яка була сполучення топливного приміщення пана Гнатюка, була відсторонена, значить, від дальшого будівництва, значить, Михайло Петрович самостійно, чи самостійно сказав, що він, значить, бажав би бачити керівником будівельної по спорудженню храму когось іншого. Таким чином почали ми, значить, думати, хто би міг це очолити, і наш вибір впав на пана Чучмана Володимира Васильовича, який мав на той час величезний досвід будівельних робіт по спорудженню різних об'єктів міста Яремчі. Людина глибоко духовна, людина глибоко моральна, яка могла очолити цю роботу. І пан Володимир згодився. Значить, і десь приблизно із першої половини 99-го року очолив він це будівництво, а може трохи і швидше. Завершивши спорудження цокольного приміщення, керівником чи головою комітету по будівництву церкви став Ярослав Соколовський, який продовжував керувати, значить, даним розділом роботи протягом року, і під його орудою було споруджено, значить, десь до 2-2,5 метри стіни і відповідно колони. Починаючи із середини десь 99-го чи першої половини 2000-го року, пан Соколовський, значить, сказав, що по стану здоров'я він далі керувати цим будівництвом не може. Значить, і ми знову, друге вже, звернулися по допомогу до пана Кучмана, щоб він почали далі це будівництво. І пан Кучман згодився, зрозумів наші оргкомітети, я маю на увазі, пропозиції, і почали дане будівництво, і очолює його по сьогоднішній день.
це піднімається на шувар, ця передня частина. І треба подати за ці пілястри, щоб вона... От він подає вверх, тоді я... А тоді робить поворот... Тоді кладе на карніз усі. Володимир Васильович, яка висота від фундаменту? Купола 7,40, від фундаменту до верхньої точки до карніза 24. А загальна 36,4. І хрест приймається. Разом... То виходить 40 метрів. 40 метрів від фундаменту і до верхньої хреста. Від нульової точки. Нульової точки. Зрозуміло. Петро Іванович і Василь, сім'я. Це сім'я? Так, батько і сином робили покриття верху і робили дерев'яну монтаж і на покриття куполі. Повністю. І зараз дані час встановлюють купола на верху. Вони мають великий досвід у... А у них теж 18 церква. 18 культова споруда, яка така... Ні, ну то культові споруди бувають, каплички, то... А церкві, вони вже 18 церкви. 18 церква є. Протягом 2001 року нам вдалося зробити майже половину стін і закінчити будівельні роботи по підвалу. Окремі з них були ще недозавершені. І на цьому фінансові можливості наші були вичерпані. Тому десь приблизно другої половини 2001 року по 2002 рік, майже потім цілого року, а то й більше, будівельні роботи не проводилися, практично не проводилися і за відсутності кошти. Приходом до влади в місті Яринче команди Миколи Павлівчука будівництво раму дещо позбавилося. Почали залучатися різні конкурсні організації, доброчинні організації, підприємці і установи міста. Хоча і до цього часу, чи вони були причетні якісь міри до сторожі міста. На початку 2004 року ми завершили спорудження стін храму. Значить, і вже в 2005 році приступили до перекриття шатрового даху храму і завершення порушення куполів будівельної частини. Значить, і фінансові можливості знову були обмежені в зв'язку з тим депутати міської ради
звернулися знову до голови про залучення коштів спеціального фонду бюджету міської ради, іншими словами, від приватизації окремих об'єктів і земельних участків для спорудження ТОКа. Це було успішно зроблено, і протягом 2004 року в дане будівництво було вкладено, ну, за по пам'яті я говорю, десь приблизно 80 тисяч гривень. У 2005 році міська рада виділила до цієї цілі порядка вже 130 тисяч гривень. За ці кошти було закуплено дляха для перекриття куполів, навіть і всі необхідні інші будівельні матеріали. Таким чином, значить, на кінець 2005 року ми завершили спорудження будівельної частини куполів, значить, і спорудили фактично всі 5 куполів дерев'яну частину і перекрили їх дляхом. Хотів би, ну і настала зима, і після зими, вже тепер, сьогоднішній, на сьогоднішній день, це є 24 лютого 2006 року, дуже визначна подія в житті нашої парафії, в житті всіх тих, хто причетний до будівництва церкви, така подія, підйом куполів, які ви бачите на своїй картинці сьогоднішній день. Хотів би особливо відвітити окремих спонсорів, окремих меценатів, окремих доброчинців, які великою мірою є причетні до придбання матеріалів і фінансової допомоги при спорудженні даного храму. Це вже згадуваний мною пан Пантус. Особливо хочеться відвітити пана Петра Сенцева, директора відпочинкової бази «Карпати», який поклав максимум зусиль по цілому ряду позицій на будівництві храму. Це, зокрема, і придбання цегли, і придбання цементу, і інші будівельні матеріали, я вже не говорю там про цвяхи, про арматуру, про інші речі. Ним багато вкладено коштів і для спорудження великих вікон в церкві і інші роботи. Карпатський природний національний парк,
бувший директор Йосип Побережник, нині покійний, на жаль, нинішній директор Антон Яворський і багато-багато інших підприємств основної організації, які причинилися до спорудження храму місія. Михайло Васильович, а школярів згадайте обов'язково? Школярі Яремчанської? Значить, серед учнів мої, яка в допомозі приємства нашої установки, я згадав управління освіти міськвиконкому, зокрема його начальник пан Михайло Сміх, директор школи Яремчанської загальноосвітньої середньої школи номер 1 Іван Колошнюк, які багато спричинилися організації учнів на розвантаження цегли, на прибирання території і для виконання інших посильних їм робіт. Діти особливо з великим ентузіазмом працювали, бо розуміли і знали, що даний храм буде належати в перспективі їм, як і іншим громадянам нашого міста, але вони будуть господарями цього храму в майбутньому. Тому з особливою, яка віддячність, хочеться згадати тих дітей, які приймали безпосередню участь у будівельних роботах. Можна було б назвати ще цілий ряд людей, які спричинилися до будівництва цього храму, але це буде зроблено іншим разом, в той час, коли будемо відкривати Божий храм і коли він буде представлений громаді. Остаточно залежить. В остаточному варіанті усій своїй красі. Він повинен бути візитною карточкою міста Яремче, і це буде дійсно так. Споручення даного храму і облаштування території навколо цього храму дійсно буде мати унікальний архітектурно-мистецький вигляд. І буде зірцем сакрального мистецтва, як на території нашого міста Яремче, і я надіюся, що і на території Івано-Франківської області, а може, і цієї країни. Порушення такого храму із місцевих матеріалів, мається на увазі цегла, камінь, значить, і ліс, і його оздоблення, це є нове віяння, з моєї точки зору, в сакральній архітектурі, значить, і в порушенні монументальних споруд. І думається, що дане споручення буде служити, так би мовити, наслідування для наступних будівельників храму, і будуть приїжджати до нас, вчитися, приймати досвід і споруджувати, значить, аналогічні, а може ще є кращі, надіюсь, що перспективи ще є кращі будуть храми. Але ми в якійсь мірі були в цьому плані першими, значить, і вважаю, що заслуга всіх нас, всього оргкомітету і всіх тих, хто в тій чи іншій мірі причетний до даного будівництва. Я не згадав у своєму інтерв'ю отців наших, отця Неканора, не згадав отця Мирослава, які після отця Олександра прийняли естафету по духовному і матеріальному, і моральному керівництві спорудження даного храму. Спочатку після отця Олександра був отець Неканор протягом певного періоду часу, а останній роки вже безпосереднім керівником і духовним наставником спорудження храму був отець Мирослав. На закінчення такого короткого інтерв'ю, бо вже видно, що центральний купол сідає на своє місце, хотів би подякувати Господу Богу за те, що ми дожили до цього прекрасного моменту, бо окремі із організаторів, вірніше навіть не організаторів, а ті, хто закладали ідею спорудження храму, на жаль, сьогодні вже покійні, і не дочекали цього світлого часу, щоб побачити, значить, куполи, значить, на нашому храмі, тим більше приймати безпосередню участь в його освяченні і введенні в експлуатацію. Але всім тим, хто сьогодні радіє цієї такої визначної події, хто тішиться і дякує Господу Богу за те, що допоміг нам в виконанні цих будівельно-монтажних робіт, і надіюся, що і надалі Господь Бог, Матір Божа, буде нам покровителями у закінченні будівництва цього храму. І ми його в найближчому майбутньому, сподіваюся, через пів, через два роки, максимум 3 роки, можемо його зробити. Закликаю всіх, хто буде бачити це урочисте місце, всіх тих, хто не байдужий до духовності
нашого народу, всіх тим, кому не байдужа доля церкви в Україні, в тому числі і місті Яремчин, долучитися матеріально до порушення цього храму, тим, що найближчим часом його успішно завершити. Слава Ісусу Христу! Дякуємо!